Комунарський район. Місцеві жителі вже давно скаржились на неприбране сміття у так званому південному сквері. Сьогодні комунальники взяли до рук граблі та лопати, аби навести чистоту на цій ділянці. Сквер біля південного ринку. 11 ранку. Комунальники починають завзято згрібати старе листя і сміття докупи. Забрали тут, щоб очистити парк від листів, обрізати немного ветки, які мішають. Які поломані після зими. Мешканці району приїзду комунальників здивовані, бо вже не пам'ятають, коли востаннє тут проводилось прибирання. Зізнаються, тепер прогулюватись парком стало значно приємніше. Тут завжди було грязно. Тобто, ще, можливо, коли в школьні роки наші юні устраювалися суботники, тільки тоді тут наводився порядок. Все остальное время здесь ничего не менялось, не озеленялось, не убиралось. Прибирання проходить не тільки в парку. Від пилу і бруду очищують і дороги. Вдоль бордюрів дорог, прежде всего, производится сметание к бордюрам. І вдоль бордюрів собираються вручную, к сожалению, самый эффективный метод, лопатным способом, в погрузчик, і погрузчики потім вже перекидують це для вивозу в грузовий транспорт. Прибирання і надалі триватиме по всіх районах міста, а зібране сміття будуть вивозити на звалище. Катерина Ганжа, Олексій Чернявський, телеканал ЗЕТ.